і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже. У міській ритуальній службі зібрались рідні, знайомі, друзі, вчителі та однокласники, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем, 30-річним молодшим лейтенантом Богданом Копиловським. Він загинув 19 травня, розповідає його друг Андрій. Каже, у цивільному житті Богдан Копиловський не мав стосунку до військової справи, був кухарем-сушистом. Війна почалась 24-го, ми десь пішли 26-го, 27-го, записалися в тероборону Подоляни. Півроку служили в Подолянах, ну, а потім вже хто як кого, що життя розкидало. За словами друга, після тероборони Богдан Копиловський закінчив підготовчі курси в Англії. В Британію літав, потім відучився в Одесі на офіцера. На офіцера йому присвоїли звання. І після цього він ще був на ученнях, здається, в Німеччині. Наскільки я знаю, розвідник і наскільки мені відомо. Це був четвертий вихід, і так сталося, що він загинув. До 4 класу Богдан Копиловський навчався у Сковородківській школі, розповідає його перша вчителька Тетяна Давидюк. Він гарно дуже співав, так як мама, мами талант і в тата талант до співів. Він був душею компанії, він був лідером у класі. У них клас був такий, що ходили самі хлопчики і дівчинка. За її словами, після закінчення Богданом початкової школи сім'я Копиловських переїхала до Хмельницького. Але майже кожні вихідні він обов'язково приїжджав до бабушки, тому що там і бабушка, і тьотя, і його двоюрідні братики. Богдан Копиловський був неодруженим, розповідає його друг Андрій. В нього дітей не було, в мене були. Він, можна сказати, допомагав даже виховувати моїх дітей з старшою дочкою. Постійно волейбола і вчив там з меншим сином фотографії. У Богдана Копиловського залишились батьки та двоє менших братів, розповідає його сусідка Світлана. У мене брат, він теж військовий зараз під Харковом. То для нас це дуже велика втрата, якби дуже боляче. І мій брат не може прийти. Я хочу просто підтримати рідних. Він завжди вітався, завжди усміхнений, такий життєрадісний. І от така біда. Поховали Богдана Копиловського на алеї Слави кладовища, що в мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.